Всім привіт! Трошки зміна локації, того що вийшов з того місця, де зазвичай записую відео, а відео записати забув. Зараз деякі люди дуже часто радять використовувати кислотні засоби для того, щоб зняти водний камінь. Особливо це стосується очисників дисків на кислотній основі. В цілому вони праві. Кислоти непогано прибирають водний камінь. Але не всі кислотні очисники, особливо дисків, можна використовувати на склі. Деякі з них можуть зробити біду. Тому перед тим, як слухати пораду або брати якийсь очисник кислотний для дисків особливо, прочитайте позаду інструкції, на які поверхні можна наносити. Тому що буде біда. І, до речі, це працює лише зі свіжим водним каменем. Якщо він у вас застарілий, то, скоріш всього, він не допоможе. Беріть абразив.